З Азову показали, як відбивають один зі штурмів окупантів в районі Тернів. Це Лимано-Куп'янський фронт. Працювали за допомогою ударних дронів та артилерії ще до підступу ворога до наших позицій, до нашої піхоти. Як горить російська техніка і тікають покинуті окупанти, давайте подивимось далі. На захід. Це висадились там якраз до перехрестя. Зараз того зображення, що... Перед вами 70-100 метрів, штук 10-5. На зв'язку роботи. Давай, мочи їх на. Прямое включення, спрос прям в. А то 3 или 4 300 сброс. Плюс. Можешь отзумиться? Да, я пришел, он отзумся. Вот, они высадились в посадке. Высадился питерский десант, его нужно уничтожить. Народные тебе цели. 11.